Шановні добродії, ми раді вітати вас у відділі краєзнавства обласної універсальної наукової бібліотеки імені Дмитра Чижевського. І сьогодні вас запросили на чергове засідання нашого краєзнавчого клубу «Історія краю в іменах». І присвятили ми це засідання Єлисаветградським вечірнім рисувальним класам. Кілька слів взагалі про реальне училище і про те, як сталося, що при цьому такому відомому навчальному закладі відкрили ці рисувальні класи. Саме училище було відкрите в 1870 році. Справа в тому, що взагалі в той період в Російській імперії розвивався капіталізм і потрібні були кадри для промисловості і сільського господарства. І тому ось вирішили відкривати саме реальні училища, які готували спеціалістів для промисловості і сільського господарства. Можна сказати, що цей навчальний заклад був унікальним. Чому його унікальність? Ну, по-перше, що він утримувався на кошти місцевого земства. По-друге, що незважаючи на те, що спрямування було технічне, тобто ці навчальні заклади, в яких вчилися тільки хлопці, готували майбутніх інженерів. І справа в тому, що багато уваги приділялося в реальному нашому Єлисаветградському училищі приділялося гуманітарним предметам. І третя унікальність в тому, що багато випускників цього реального училища віддали перевагу гуманітарним професіям. І можна сказати, що четверта унікальність в тому, що саме при реальному училищі відкрили вечірні рисувальні класи. До речі, це підрозділ був безкоштовний. Приймали і хлопців, і дівчат з 12 до 28 років. Незважаючи на станову приналежність, навчання тривало 3 роки. І навіть коли створювали ці класи, то врахували такий момент. Якщо хтось після закінчення цих рисувальних класів мріяв про те, що і планував, що він буде продовжувати далі навчання в цьому напрямку, то для них додатково у вихідні дні і у святкові дні проводилися додаткові заняття з живопису. Вони малювали як олійними фарбами, так і акварелью. Ну, а зараз, як же виникла ідея створення цих рисувальних класів? Ну, мабуть, унікальність цього навчального закладу полягала ще в тому, що йому поталанило як на директорів, так і на викладачів, які викладали в реальному училищі. Михайло Завадський був третім директором. Він сам одесит, закінчив Одеську гімназію і Новоросійський університет, історико-філологічний факультет. І у 1871 році за направленням він приїхав до Єлисаветграда і саме в реальному училищі він почав викладати історію і російську словесність. Він на посаді викладача був 5 років. І ось у 76 році, коли попередній директор реального училища помер, він стає директором реального училища. Він був на цій посаді 7 років. І фактично ось ці 7 років, ну, як кажуть, зірковий час для реального училища. Тому що на чолі цього навчального закладу стала розумна, талановита і прогресивна людина. Він дуже приділяв багато уваги кадровому питанню. І ось саме кадрове питання призвело до того, що в Єлисаветграді створили вечірні рисувальні класи. Чому? Тому що він, наприклад, запросив викладати в реальному училищі випускника теж Новоросійського університету Володимира Ястребова. Це знаменита в нашому місті людина. Навіть існує краєзнавча премія імені Володимира Ястребова. Людина, яка викладала історію, яка проводила археологічні розкопки на терені нашого краю, і людина, яка створила при реальному училищі музей. І, до речі, ось ця колекція музейна,
лягла в основу створення нашого обласного краєзнавчого музею. І щоб ви знали, що саме датою народження музейної справи у нас на терені нашого краю вважається 1883 рік, саме коли створили при реальному училищі цей музей. Ну, наприклад, він запросив відомого славіста Віктора Григоровича. Я про це розповідала на попередньому засіданні, але коли інформація про це з'явилася в пресі, то мені зателефонував наш відомий краєзнавець, бібліофіл Олександр Вікторович Чуднов і сказав: терміново приберіть інформацію про те, що в реальному училищі викладав Григорович. Він ніколи в реальному училищі не викладав. Він приїхав в Єлисаветград для того, щоб досліджувати Єлисаветградське Євангеліє. Віктора Григоровича запросив до Єлисаветграда Михайло Завадський. І в усіх джерелах написано, що він все ж таки викладав словесність в реальному училищі. Але це тривало недовго, і він у 1876 році помер. Виникає питання, якщо він не викладав в реальному училищі, чому біля реального, колишнього реального училища встановили бюст Віктору Григоровичу? Такий же бюст був встановлений на його могилі, тому що його поховали. У 1800, ще коли був Завадський тут в Єлисаветграді, він підняв питання про те, щоб зібрали гроші і побудували на могилі Григоровича пам'ятник. І дійсно у 1892 році на Петропавлівському цвинтарі відкрили цей пам'ятник. А потім, коли вже в наші часи руйнували Петропавлівський цвинтар, то ось цей пам'ятник відомого скульптора Бориса Едуардса перенесли на Ровенський цвинтар, і він там зараз і стоїть. Ну, це таке питання. Наприклад, Леонід Васильович Куценко, відомий краєзнавець, він досліджував Єлисаветградське реальне училище в зв'язку з тим, що там вчився Євген Маланюк. І він в своїй книзі «Ні, вже ніколи не покаюсь», він згадує про це, там ціла глава присвячена реальному училищу. І він пише, що Григорович викладав в реальному училищі. Ну, не знаю, хто правий, це вже треба буде потім з цим питанням розбиратися. І ось, коли Михайло Завадський запрошував викладачів, він запросив Петра Хрестоносцева. Хто такий Петро Хрестоносцев? Ну, це людина, яка закінчила Академію мистецтв в Санкт-Петербурзі, людина, яка мала великий досвід викладання, малювання і креслення в різних навчальних закладах. А Михайло Рамович Завадський, він листувався з багатьма педагогами, директорами різних навчальних закладів Півдня Російської імперії. І, мабуть, він почув про те, що ось є такий талановитий викладач малювання, і він його запросив до Єлисаветграда. В нашому архіві зберігається багато матеріалів, які розповідають саме про листування Завадського з Хрестоносцевим. Вони листувалися і Хрестоносцев до цього, він, значить так, він викладав малювання в Херсоні, в Катеринославі і в Ростові-на-Дону. І так, змінювалися навчальні заклади. Це були реальні училища і були жіночі і чоловічі гімназії. І ось коли Завадський запропонував йому приїхати до Єлисаветграда, то він поставив умови. Він, по-перше, сказав: ви повинні мені виплатити підйомні. По-друге, ви мене повинні забезпечити, ну, як в школі, вчителі, там, ставка, чи як це називається. І, по-третє, виділити спеціальне обладнане приміщення для того, щоб я працював викладачем малювання і креслення. Це тривало недовго. Погодилися, вислали йому 300 карбованців підйомних, як кажуть, безвозвратно. І, значить, пообіцяли йому, що все буде гаразд,
Завадський написав йому, що він буде мати в тиждень не менше 12 годин, що одна година коштує 75 карбованців, і пообіцяли, що виділять спеціальне приміщення для того, щоб він там в цьому класі викладав. Ну і ось ця подія сталася в 1879 році. Але я б хотіла ще повернутися назад і розповісти більше про саму хрестоносця. Треба сказати слова великої подяки двом людям, які займалися дослідженням історії єлисаветських хрестувальних класів. Це відомий нам всім Володимир Миколаївич Басько, який, коли працював у картинній галереї, то багато років досліджував цю тему, і багато його цікавих мистецтвознавчих статей присвячено саме рисувальним класам. Тому що, як він підрахував, зі стін цієї школи мистецької вийшло більше 40 видатних художників і архітекторів, і скульпторів, про яких ми будемо говорити. Ось є, ви, мабуть, більшість з вас бачили цей календар знаменних дат Володимира Баська за 2022 рік. Так от саме ось ця книга, ну фактично вона присвячена питанням мистецтва. І тут навіть написано, що нариси і розвідки з історії художнього життя краю, Земська рисувальна школа, митці, колекціонери, виставки, картини, ікони. Так що велике спасибі Володимиру Миколаївичу за те, що він зробив таку велику справу. Але, як виявилося, що є ще одна дослідниця історії вечірніх рисувальних класів. Це Ірина Боса. В минулому році, коли святкували День бібліотеки, то приїхав такий культурний десант з Києва. Приїхала Любов і Олександр Босі. Це відомі на Кіровоградщині науковці. Вони зараз працюють в Інституті мистецтвознавства, фольклору і етнології імені Максима Рильського. І донька їх Ірина працює там же. І ось серед великої кількості книг з питань мистецтвознавства вони подарували нашій бібліотеці ось цю книгу-альбом. І фактично тут 70% матеріалів присвячене єлисаветським рисувальним, вечірнім рисувальним класам. Це фактично книга як довідник, тому що такі невеличкі біографічні довідочки про, і про директорів, вірніше, про керівників рисувальних класів, а їх було троє, і про учнів відомих, і про викладачів. Так що, кому цікаво, можете в нашій бібліотеці ознайомитися цією книгою. Вона зберігається у відділі мистецтв. Кілька слів про самого хрестоносця. Ну, ось є, збереглася от така фотографія, вона єдина уроку вечірніх рисувальних класах. А ось це портрет і автопортрети самого Хрестоносця. До речі, багато років взагалі фотографію не було виявлено фотографію самого Хрестоносця. І, до речі, Ірина Боса таку версію висунула, що це не справжнє прізвище Хрестоносця, а справжнє його прізвище Волгін. Ну, чому він змінив прізвище, я потім розкажу. Ну, цікаво те, що з появою інтернету знайшли вже його і автопортрети, і його портрет. І уявіть собі, що це портрет відомого російського художника-передвижника Івана Крамського. Як виявилося, він разом з Крамським учився в Академії мистецтв, і вони дружили. Два інших, цей автопортрет, який зліва, це просто знайдений в інтернеті. Невідомо, коли він писався і де він зараз знаходиться. А ось другий цей автопортрет, він зберігається зараз в картинній галереї міста Угліч в Росії. І знайшла його
саме Ірина Боса. Тому що, до речі, ви можете в інтернеті знайти, є така цікава розвідка мистецтвознавча, яка називається «Художник, педагог, академік портретного живопису Петро Хрестоносцев». І, до речі, серед ілюстрацій ось там є ось цей самий автопортрет, і багато цікавого розповідається про самого Хрестоносцева. Де він народився, невідомо. Народився він в 1837 році, і довгий час навіть в Росії не знали, коли він помер. І треба сказати, що сьогодні в нашому залі присутня людина, яка знайшла дату смерті Хрестоносцева в нашому архіві. Це відома краєзнавиця, лауреат премії імені Володимира Ястребова Олена Адольфівна Класова. А знайшла вона в нашому архіві документ, корінець переказу грошей на поховання Хрестоносцева, тому що ховали Хрестоносцева, який помер і був похований 20 травня 1907 року саме на кошти Єлисаветградського реального училища. Він вчився в Академії мистецтв. До речі, коли я усе почала досліджувати цю тему, я просто зацікавилась, а скільки ж років вчилися академісти в Академії мистецтв? Знаєте, скільки років вони вчилися? 9 років. Але, судячи з усього, не кожен проходив цю дистанцію. Хто вчився 5 років, хто вчився 7 років. Ну, Хрестоносцев теж він не 9 років вчився. Після закінчення академії, ось вона, ця академія в Санкт-Петербурзі, чудове приміщення. В період, коли вчився він в академії, сталася така подія в культурному житті Санкт-Петербурга. Це сталося в 1863 році. Відбувся бунт в академії. І бунт підняли 14 випускників. В чому був сенс їх бунту? На випускному курсі треба було написати картину, дипломну роботу, але ти самостійно не міг вибирати тему. Тобі давали якусь задану тему, чи з Біблії, чи з античності. І ось проти цього вони збунтувалися. І їм прийшлося вийти, піти з академії. І, значить, вони створили артіль. На чолі цієї артілі став Крамський, Іван Крамський, вже відомий в той час художник. А ось зберіглася фотографія, ось ці члени цієї артілі. Вони створили артіль, винайняли великі приміщення, де вони жили, і, ну, тобто, виконували якусь роботу, вони давали оголошення в газетах, в журналах, приймали замовлення, і при цій артілі була каса взаємодопомоги. Якщо ти сам писав картину, то ти повинен був цю касу взаємодопомоги здати 10% від вартості картини. Якщо це спільна якась робота була, то ти віддавав 25%. І ця артіль була досить успішною. І вони протрималися 8 років. І коли вона вже розпалася, ця артіль, то капітал артілі складав 100 тисяч карбованців. 100 тисяч. Це були дуже великі гроші. В цей же час наш Хрестоносцев, він же ще Волгін, він вирішує теж створити за зразком Крамського свою артіль. А сталося так, що були в нього гроші. Він від якихось родичів отримав спадок 10 тисяч карбованців. То він половину віддав дружині, бо він був уже одружений. А оці 5 тисяч він саме витратив на створення цієї артілі. До артілі увійшло 8, разом з ним увійшло 8 чоловік. І фактично теж він на Васильівському острові зняв великий будинок. У кожного з художників була велика кімната, і ще було 3 зали, де вони там, ну, як майстерню використовували. І, ну, кілька місяців все було нормально, там теж була каса взаємодопомоги. А потім почалися чвари. Чому? Ну, по-перше, дружина
Хрестоносцева влаштовувала постійно скандали. Казала, що він мало грошей заробляє, і взагалі їй все це не подобається, що така кількість людей в будинку там постійно снує. А ці ж художники привели з собою і родичів, і дітей, і дружин. І це вони слухали оці скандали. А потім Хрестоносцев дізнався, що його дружина під великі відсотки дає в борг гроші. І ще люди закладають коштовності. І він був обурений, почав казати, що поверни всі гроші, це непорядно. Дружина сказала, що я нічого не поверну. Вона за півроку ось цим лихварством заробила 10 200 карбованців. І каже, де ти свої гроші дів? Ти все вклав в артіль і прогорів. Ну потім почалися, що комусь тих артільців запропонували розписувати купол храму Христа Спасителя, який в той час був побудований. І ну, виникали різні проблеми, і фактично через рік ця артіль розпалася. І він був без грошей, артілі в нього не було, і ще й дружина його кинула. І ось за версією Ірини Босої, він вирішив змінити своє прізвище. І ось якраз з 1865 року він стає Хрестоносцевим, тобто людиною, яка несе свій хрест. Він їде на південь, оце ж починається період, він тривав 14 років. Він був оце в Херсоні, в Катеринославі і в Ростові-на-Дону. До речі, в Ростові-на-Дону він навіть спробував створити художню школу, але вона була платною. І ось чому він просив, щоб дали йому підйомні, тому що йому треба було розрахуватися там з кимось, тому що платили ж за навчання, а якщо уроки вже не проводяться, то треба було гроші повернути. І хоча так склалося, що він більше року ніде не затримувався, він оце мандрував між цими трьома містами, а коли він приїхав в Єлисаветград, то він затримався на довгих 13 років. Він працював в Єлисаветграді з 1879 по 1892 рік. І він став на чолі ось цих рисувальних. Фактично, ідея була його створити ось ці рисувальні класи. І цю ідею підтримав Михайло Завадський і створили такий унікальний мистецький заклад при реальному училищі. Значить, кілька слів про Хрестоносцева як художника. На жаль, дуже мало зберіглося його робіт, хоча за спогадами він писав ікони, він, до речі, розписував при, у нас тут, де зараз 14-та школа, було духовне училище. І ось у дворі духовного училища побудували церкву. Вона називалася церква святого Василя Порейського. Так ось розписував цю церкву саме Петро Хрестоносцев. В нашому художньому музеї зберігаються два портрети. Це портрет, значить, подружжя купця Дем'яна Купченка і його дружини Євдокії. Це були меценати, які вкладали багато грошей в різні проєкти. Ось один з цих проєктів – це знаменита Єлисаветградська Знам'янська церква. Ось вона побудована на кошти цього Дем'яна Купченка. Ця церква знаходилася на місці, де зараз тут диспансер, біля першої поліклініки. І не тільки він вклав гроші в цю церкву, а біля церкви побудували навіть багадільню, і він навіть заповідав 100 тисяч карбованців після смерті на утримання цієї багадільні. Приміщення цієї багадільні збереглися. Ось якщо ви приїдете до першої поліклініки, вийдете на зупинці, то от прямо якщо подивитесь, старе таке приміщення, ну, на території тубдиспансера, оце і є приміщення тієї старої багадільні. Ось ці картини знайшла Ірина Боса. Оця перша картина, оголена перед дзеркалом,
Знаєте, де вона зберігається? В картині галереї Монако. Другий портрет графа Толстого зберігається в картині галереї Таганрога. Кілька слів ось про цю персону. Граф Дмитро Толстой, він був міністром освіти з 1866 по 1883 рік. І це був найреакційніший чиновник, який, до речі, завдяки ось цій особі Завадського у 1883 році, ну, можна сказати, не зняли його, а просто до 83-го року реальне училище утримувалося за рахунок земства, а Толстой добився того, що це училище перевели під опіку Міністерства освіти. І, ну, тобто він змушений був іти, і після цього вже обирали директорів в Міністерстві освіти. Він, до речі, встановив нагляд, негласний нагляд за театральними трупами, які виступали в Україні. Він був одним з тих, хто створив оцей відомий Емський указ про заборону української мови. Тобто це людина була, ну, жахлива людина. Але, бачите, Хрестоносов написав його портрет. Коли він приїхав в Єлисаветград, йому ж уже було за 40 років, а коли в 93-му році йому виповнилось 55 років, він уже був хворою людиною. І він написав заяву про те, що він йде у відставку. Хоча за цей період, що він 13 років працював в Єлисаветграді, то у нього було багато нагород. Він став статським радником, був нагороджений 3 орденами Святого Станіслава. Різні подяки від Міністерства освіти в нього були. Людина пошанована була в Єлисаветграді, але він за станом здоров'я змушений був піти з тієї посади. Він виїхав до Росії. І там помер у 1907 році. Виїхавши з Єлисаветграда, він неодноразово писав листи в Єлисаветград і просив матеріальну допомогу. І реальне училище цю допомогу йому надавало, висилало йому кошти. Другим директором рисувальних класів був Нікольський Микола Семенович. Теж випускник Академії мистецтв Петербурзької. Невідомо, де він народився. При Академії мистецтв існували педагогічні курси, трирічні. Якщо художник закінчував ці курси, він отримував диплом і мав можливість викладати малювання в середніх навчальних закладах. І ось він мав такий диплом. І у 1892 році він приїхав до Єлисаветграда і став другим директором рисувальних цих класів. І він був на цій посаді до 1904 року. Цікава деталь, що всі три керівники вечірніх рисувальних класів, вони пропрацювали на посадах рівно 12 років. Хрестоносов 12 років, Нікольський 12 років і Феодосій Казачинський. Хоча рисувальні класи проіснували 38 років. Ну, там не зрозуміло, з 1904 по 1906 рік, мабуть, хтось або виконував обов'язки, ну, невідомо, ну, такий розрив два роки є. Що сталося при Нікольському? У 1894 році він при рисувальних класах відкриває скульптурний клас. Ліпили з воску і з глини, а ще через два роки, в 1896 році, він відкрив клас розпису порцеляни і фаянсу. Ось такі заслуги його були. Ну, треба сказати, що наступні керівники не руйнували те, що робили попередники, а вносили якісь нові ідеї і тільки покращували роботи цих рисувальних класів. І оце при ньому. Була цікава така виставка учнів рисувальних класів. Це сталося в 1896 році. 45 учнів рисувальної цієї школи експонували свої роботи на всеросійській виставці в Нижньому Новгороді. І після цієї виставки кращим учням
Академія мистецтв видала свідоцтво на право викладання малювання в нижчих навчальних закладах. І треба сказати, що рівень підготовки в рисувальних класах був дуже високим. Ну, наприклад, перший випуск, який був у 1883 році, то 8 випускників поступили в Академію мистецтв. Нікольський теж був талановитим художником. І ось покажу вам дві його картини. Перша картина «На околиці села». Ірина Боса знайшла цю картину в каталозі 17-ї виставки Академії мистецтв в Петербурзі. І ця картина написана в 1910 році. Друга картина, її знайшов Володимир Миколаївич Басько на одному з сайтів аукціону «Крісті». У 2004 році ця картина під назвою «Козаки на привалі» була виставлена на цьому аукціоні. Там була ціна 50-60 тисяч фунтів стерлінгів. Питання. Якщо відкрили клас скульптури, то хто ж фактично став відомим скульптором? Володимир Миколаївич Басько знайшов два прізвища. Перше прізвище – це Яків Лучанський. Він не наш земляк, він уродженець Вінниці, але, мабуть, певний час він з батьками жив в Єлисаветграді, він вчився в чоловічій гімназії і відвідував рисувальні класи. Тому що ці рисувальні класи відвідували не тільки учні реального училища, а це були і учні жіночої, і чоловічої гімназії. І ось Яків Лучанський. І ще було одне прізвище – Бромберг, але ім'я невідоме. І тільки в одному місці Басько знайшов згадування про цього скульптора, що він там під час російсько-японської війни готував якусь скульптурну композицію, присвячену героям цієї війни. І більше, ну якби було ім'я, то простіше було б шукати його десь в каталогах чи можливо, в якійсь літературі. А ось про Якова Лучанського дуже багато відомо. Після закінчення рисувальних класів він вчився в Одеському художньому училищі. Після цього він поїхав до Франції, вчився там у Парижі в школі мистецтв і провів у Франції 46 років. А потім, під час Другої світової війни, він переховувався на півдні Франції, а потім в 49-му році, коли створили вже Ізраїль, він переїхав до Ізраїля і мешкав там у кібуці Гівад-Бренер. В цьому населеному пункті зараз створений його музей. Ну, я знайшла на сайті ось такі його скульптури, вершник, баяніст. Це, до речі, теж на аукціонах. Це зараз продають його роботи. Бізон, архар, молода жінка, гітарист. Ця людина прожила 102 роки. Його скульптури прикрашають парки Тель-Авіва і Парижа. Ну і взагалі залишив цікаву спадщину. Його роботи брали участь в різних міжнародних виставках. Ну і зараз в Ізраїлі про нього пам'ятають. Він народився в 1876 році, а помер в 1978. Тобто 102 роки він прожив. Коли йому було 100 років, то в Ізраїлі організували виставку його робіт ювілейну. Третім директором вечірніх рисувальних класів був наш земляк Феодосій Казачинський, уродженець села Гладоси Новоукраїнського району. Теж він вчився в Академії мистецтв в Петербурзі. Ну, людина, яку все життя переслідували злидні, він там так і не розбагатів, хоча був дуже-дуже талановитим. І був такий момент, що він провчився в академії всього 5 років. І він вчився на державний кошт. Кожного року він писав заяву, щоб йому видали, ну, вірніше, він надавав свідоцтво про бідність і йому давали йому такий квиток, який дозволяв йому відвідувати лекції безкоштовно. І так пройшло 5 років, ну а потім вже була в нього родина, а
За даними, у нього було 11 дітей. Це треба було їх всіх і кормити, і одягати. І дуже скрутне становище у нього було. І у нього не було ж диплома ніякого. Він курси, оці педагогічні курси трирічні не закінчив. Він звертався неодноразово до керівництва академії з проханням видати саме йому цю довідку про те, що він має право викладати малювання в середніх навчальних закладах. А чому? Тому що це був 1892 рік, якраз з посади директора рисувальних класів пішов Хрестоносцев, і у нього була можливість не тільки викладати, а й стати керівником цих рисувальних класів. Йому таки пішли на зустріч і видали йому таку довідку, але він до Єлисаветграда в той час не повернувся. Він залишився ще на 12 років в Петербурзі. І можливо тому, що в цей час він дуже активно почав співпрацювати з різними журналами. І ось ви можете потім після нашого засідання підійти і подивитися. Ми вам показуємо підшивку ілюстрованого журналу «Нива» і том «Мертвих душ Гоголя» з ілюстраціями нашого земляка Казачинського. Ось ці книги зберігаються у відділі рідкісних і цінних документів нашої бібліотеки. До речі, «Нива» – це з колекції Олександра Ільїна. Він також співпрацював не тільки з журналом «Нива», а й з журналом «Сєвєр», «Живописне обозріння», «Всемірна ілюстрація», «Єжегоднік імператорських театрів». І, ну, можливо, за цей рахунок він і протримався в Петербурзі 12 років. А у 1904 році він повернувся до Єлисаветграда. 2 роки він просто був учителем малювання, а в 1906 році він став третім і останнім керівником цих рисувальних класів. В нашому музеї мистецтв зберігається 7 його картин. Велика подяка Валентині Григорівні Наженко, головному зберігачеві цього музею, за те, що вона надала якісні фотографії картин Феодосія Казачинського. Ось картини «Головка горбатої дівчинки», «Бабуся з онукою» і «Гімназистка». Голівка горбатої дівчинки, невідомо, у кого вона закуплена. «Бабуся з онукою» закупили в 53-му році. І ось цю голівку горбатої дівчинки у невідомих. «Гімназистка» – це найвідоміша картина Казачинського, яка зберіглася в зібранні музею мистецтв. Навіть існує легенда з приводу цієї картини. Ось я тримаю в руках книжку відомого в 60-70-ті роки минулого століття краєзнавця Анатолія Микитовича Юрченка. І ось книжка називається «Записки краєзнавця». І ось в цій книзі, вона, до речі, є в нашому відділі, є ось така новела під назвою «Легенда про гімназистку і художника». І ось вона розповідає історію ось цієї картини. Феодосій Казачинський дуже любив малювати в Єлисаветградських скверах. І ось одного разу, коли він сидів в одному з скверів, він побачив, повз нього пішла дуже гарна молода гімназистка, яка поспішала на заняття в жіночу гімназію. І краса цієї жінки так вразила його, що він попросив, щоб вона зупинилася, і він почав її малювати. Ну, це одна легенда. Друга легенда, що, про яку пише Юрченка, що він познайомився з цією дівчиною, прийшов до них додому і попросив у батьків дозволу її намалювати. І коли він намалював ось цей портрет, то він подарував цей портрет моделі. Доля цієї дівчини дуже трагічна. Ось коли він її малював, це був 1910 рік, а через 5 років вона померла. Їй було всього 20 років, вона померла від туберкульозу. І ось Юрченка пише про те,
як відбувалася похорона цієї дівчини в Єлисаветграді у 1915 році. Сталося так, що до неї залицявся німецький інженер на прізвище Ганс Вернер, який працював на заводі Ельворті. І він навіть хотів повезти її за кордон, щоб лікувати її там. Але батьки не дозволили, бо він сказав, я з нею одружуся і таким чином я її вивезу за кордон. Ну, батьки не погодилися. В 2014 році розпочалася Перша світова війна, і всіх німців видворили за межі Російської імперії. Батьки, знаючи, що вона скоро піде з життя, вони в неї спитали, а чого ти хочеш? І вона сказала, я б хотіла, щоб до мене приїхав принц в білій кареті і на білих конях. І ось коли її ховали, то через центральну частину міста їхала процесія, білі коні, білий катафалк, білий гроб і білі квіти в труні. І несли труну на Петропавлівське кладовище гімназисти і юнкера Єлисаветграда. Ось така цікава легенда про... Її звали Тамара Головченко. А як ті картини потрапили спочатку до картинної галереї, а потім до художнього музею, а зараз це музей мистецтв, в середині 70-х років почали створювати меморіальний музей Кропивницького. І займався цим Віктор Петрович Ялиш, відомий журналіст, людина поважна. І ось він познайомився з родиною Чвалінських, люди польського походження. Вони збиралися їхати до Польщі. І ось ця Чвалінська продала три картини гімназистку, натюрморт, вигляд на село Гладосе, рідне село. Цікава історія ось цієї картини «Куточок саду». За однією з версій, що закупили її, вірніше, передали в нашу картинну галерею в 1978 році цю картину з одеських художніх майстерень. А Басько дає іншу версію, що ця картина належала Олександру Борисовичу Ільїну. Він дав цю картину на тимчасове зберігання до нашої картинної галереї. І кожен раз, коли він приходив до краєзнавчого музею, він казав, оце ж дав на тимчасове зберігання, а повернути мені її не збираються. А потім він почав казати, що я цю картину подарував картинній галереї. Ну, і Басько пише, що Олександр Борисович не був альтруїстом і нікому нічого не дарував. Мабуть, йому зробили пропозиції, щось йому запропонували замість цієї картини. І ще цікава сторінка в історії і в житті Феодосія Казачинського. От те, що він затримався в Петербурзі, було ще пов'язано з однією річчю. Це пов'язано з містом Новочеркаськом і з Новочеркаським Вознесенським собором. Взагалі-то Новочеркаськ пов'язаний ще з долею одного нашого земляка Івана Карповича Карпенка-Карого. Тому що 4 роки він провів у засланні саме в цьому місті. Новочеркаськ – це столиця Донського козацтва. І Казачинський був пов'язаний з найвідомішим собором цього міста – Вознесенським собором. Ось, до речі, стара фотографія зроблена в 1905 році, коли цей собор відкривали. А будували його майже 100 років. Перший камінь заклали в 1805 році. В цьому ж році і було засноване це місто. Міста Новочеркаськ. Почали його будувати, цей собор, в 1811 році, але щось не склалося. Значить, перший проєкт відставили. В 1846 році був зроблений другий проєкт побудови цього собору. І коли вони почали будувати його, обвалилася стіна.
знов на багато років відклали. І тільки в 1896 році почали його будувати. Побудували його у 1902 році, і був об'явлений конкурс на кращий проєкт оздоблення цього собору. То треба сказати, що відношення до оздоблення мають наші випускники рисувальних класів. На жаль, немає у мене фотографії ні Євгена Гружецького, ні Олександра Стаборовського, але я даю ось два будинки. Це прибутковий будинок у Тимана в Петербурзі, він і зараз зберігся, і дача в Коакала. Це населений такий невелике селище десь під Санкт-Петербургом. Зараз має назву Репіна. До речі, в Репіну помер Ілля Репін. У нього маєток був в цьому населеному пункті. Так ось одну з дач проєктував випускник рисувальних класів Євген Гружевський. Так ось ці двоє, Олександр Стаборовський і Євген Гружевський, вони перемогли, їх проєкт оздоблення Вознесенського собору переміг на конкурсі. Долучили до оформлення цього Вознесенського собору 20 художників. Серед них був і Феодосій Козачинський. І ось зараз я покажу вам картину. Ну, ось цей собор, це він в 905 році, а ось зараз оце він такий. Дуже гарний собор. Ось це внутрішнє оздоблення. Отак розписали його гарно. До речі, за часів радянської влади в 34-му році собор закрили, а відкрили його під час війни. І уявляєте собі, це він скільки? 8 років там був склад, просто склад. Потім, коли йшла війна, Сталін же дав добро на те, що відкривали церкви, і відкрили його в 42-му році. Але він був в жахливому стані, цей собор, і тільки відреставрували його у 2004 році. А ось цікава така, от дивіться, ось ця картина Феодосія Козачинського зараз є в Вознесенському соборі. Там на другому поверсі є ціла галерея картин, які розповідають історію донського козацтва. І ось серед них є і картина нашого земляка Феодосія Козачинського «Збори Єрмака у похід на Сибір». Ось це теж картина під цією ж назвою. Це перший варіант, це оригінал картини, яку він написав, але вона за розміром не підходила. І тому сказали писати другу картину за такою ж темою. Він її написав, а ця картина сьогодні зберігається в Новочеркаську, в музеї донського козацтва. Ви пам'ятаєте, був такий фільм культовий «Стережись автомобіля». Да. Значить, один з героїв, режисер самодіяльного театру, якого грав Євген Євстігнєєв, він казав, а не замахнуться ли нам, друзья, на Шекспіра, на Вільяма нашого Шекспіра. Так оце ж я, коли замахнулася на вечірні рисувальні класи, я зрозуміла, що одним засіданням це не обійдеться. Тому я думаю, що на наступному тижні ми продовжимо з вами нашу зустріч. І я вже буду розповідати про видатних випускників рисувальних класів. Дякую за увагу.